Привіт, мої дорогенькі. Сьогодні на картах колоді Авто Тарот ми з вами розберемо дуже цікаве питання по поводу нашого ресурсу і по поводу нашого джерела енергетичної структури фінансового каналу. Да, тут важливо навчитися генерувати фінанси в своєму житті. Звідки? Яким чином? Де це джерело знаходиться, да? Що я можу зробити для себе, або що я можу взагалі зробити, як я можу допомогти собі генерувати фінанси в моє життя легко, просто і без зайвих зусиль, да? Без ступору. Як відкрити це джерело, як відкрити прийняти рішення, прикольно. Так, як відкрити цю постійну енергію, безкінечну енергію. Адже фінансова енергія, вона в нас заложена. У всіх. Зараз ми будемо дивитися. Так, одна позиція. Всі, хто потрапляє на відео, тому це актуально зараз. Спочатку подивимося, в яких ви зараз енергіях знаходитесь. Про вас трішечки, да? Хто ви на теперішній час, а потім вже будемо переходити на саме запитання. Так. Як тут щитує? Давайте так, ваш простір. Як ваш простір щитує вас на теперішній час? Отож, думайте про себе, і ми зараз подивимося, хто ви. Що я тут можу казати про вас? Перше. По-перше, дуже багато реально було злито вашого ресурсу, вашої енергії. Хто ви зараз? Якась така, знаєте, енергія йде, ніби недостача наповненості саме емоціонального. Емоційно трошечки не вистачає вам цієї наповненості, да? Не вистачає емоцій в житті. Що про вас тут ще кажуть? Такий собі контролер. Мозкова активність дуже працює файно. Ще хочу сказати, що ви так ніби трошечки відділилися від соціуму, від людей. В якийсь період ви просто вибрали себе бути собою. Зараз я уточню, чи це нормально. Так, да, це абсолютно нормально. У вас просто цикл закривається певний, у вас переформатування вашої особистості і ваших енергій взагалі, да? Доля ваша тут вирішується. Плюс я хочу сказати, що тут емоціональна, такі емоційні качельки. Тобто ви стараєтесь зараз балансувати свою енергію, тому що багато чого вас зараз не влаштовує в вашому житті, але ви стараєтесь максимально тримати все в балансі, да? Тобто, щоб не розхльобуватися. Ще хто ви? Я ж кажу, ви вчитеся зараз максимально, бачите, так як ситуація, що ви були не наповнені, ви дуже багато зливали своєї енергії, а це теж енергія, це ж ресурс, так, ми розуміємо. Тому зараз, на теперішній час, тільки-тільки ваше сердечко починає відкриватися, таким чином наповнюватись. Давайте запитаємо, чим ви зараз можете наповнити і допомогти собі себе наповнити. Любов до себе. Проявленість любові до себе, навчитися ставити кордони, розмежовувати себе. Да? От це те, що ви вчилися робити. Да? Я так розумію, що це показник того, що ви відійшли трішечки в сторону від соціуму для того, щоб навчитися правильно взаємодіяти з собою, чути себе і розставляти пріоритети. Це раз. І друге, це мені показують тут ще, щоб вміти розставляти кордони. От. Так. Ваша цінність
в любові до себе, да? Тобто наповнювати себе. Давайте запитаємо, як саме повинна проявлятися ця любов до себе, як саме вона повинна проявлятися. Ну, дивіться, я хочу так, здійснювати свої маленькі бажання, сказати вам. Здійснювати свої малесенькі бажання, потребності, потреби, та, забезпечувати собі, як маленька дитина, да, от, хочу, пішла і зробила, хочу, взяла те, що хочу. Да, з чим. Ой, тут чітке прийняте рішення щодо... От, ну перестать зливатися, бачите, тут виходить вийти із стану жертви, ви нікому нічого не повинні, от, тут от, це питання, прийняти рішення, перестати вважати, що ви комусь щось повинні. А ну-ка, чекайте, я хочу це уточнити, ну, але ж якщо допомагати, то мені як допомога йде прийняти рішення, але чому це не може бути як допомога? Ні, тоді мужчина не проявляє любові. Чим більше дишся, то щось, блін, хрін. Хрін просте, що не почекайте. Прийняття рішення, так. Стоїть питання, як, що означає проявляти цю любов до себе. Прийняти рішення. Навчитися говорити ні. Угу. Прямо, чітко. Відмовляти. Якщо у вас просять щось, ви щось комусь повинні, ви не повинні втікати, ви не повинні, типу, тут відповідальність за себе, про себе, чітко взяти відповідальність за себе, свої почуття, свої емоції, і навіть включити легкий егоїзм. Навіть так мені це йде. Да. Вам страшно проявлятися. А хорошо, а чого так страшно тоді проявляти цей аспект? Що ж тут страшного? Що тут? Що тут? Ага, хочете, щоб все пройшло правильно? Боїтеся робити... Ви боїтеся проявлятися таким чином, тому що... Думаєте, що це буде кармічно, і ви отримаєте по кармі, по заслузі, ну, як би не підете далі, тобто не відбудеться переработочка ваша. А що за переработочка? Типа всім бути доброю чи що? Да, всім бути добре, бо таким чином ви думаєте, що тільки так вас можна любити, бо по-іншому вас любити не можна. Так, ну дайте мені, будь ласка, старший аркан, якщо я все правильно розумію. Дайте мені старший аркан, якщо я все правильно розумію. Да, я все правильно розумію. І тут старший аркан, да. Да, все правильно кажу. Перестаньте бути всім доброю. Всім доброю не будеш. І всім не угодиш. От в чому проявляється навіть любов до себе. В виборі себе. Якщо вам щось не подобається, якщо ви чогось не хочете, ви маєте повне право сказати ні і послати всіх нафіг. І все. Тут показують в основному типу мужчин, тому що з мужчинами якась така дуже помагальщиця велика. Перестати треба це робити. І якщо ви можете, дивіться, не в ущерб собі, давайте так. Я вам так поясню. Якщо ви можете допомогти, ви допомагаєте. Але ж слідкуєте за тим, щоб це не було як, знаєте, тобто використання вашого ресурсу, ваш час, ваша підсказка, ваша енергія, це є ваш ресурс. І якщо ви вкладаєте в людину, ну, як би має бути або фідбек обов'язково, 50 на 50, 100 на 100, або взагалі, як би, ну, типу, якщо немає фідбеку, то, ну, все, стопе. А то бувають такі, знаєте, випадки, коли використовувати починають, бачать, що ви така прям вся готова допомогти. Нема людини, потім появляється, коли все хріново,
починає розказувати, як все хріново, просить помощі якоїсь, ти давай починаєш оце от вкладатися туди, і в кінцевому результаті людина знову йде. Нафіг, як би, не вибираючи вас. Ну, це один із варіантів. Я думаю, що багато хто із вас зрозумів, що тут мені розказують. Давайте ще трошки про вас, да? Ще трішечки мені хочеться. Ну, ви ресурсна. Дев'ятка пентаклі – це ресурсна. От ви зараз іде той момент, коли балансуватися. Бачите, от знову, як тут все шикарно от, показано, що в першу чергу у вас іде зараз балансування власних енергій, власного ресурсу, балансування з чим і з чим. Чому зараз ви можете бути якби закриті від когось, від чогось. А чому зараз, наприклад, у вашому періоді немає багато людей, з якими ви там можете спілкуватися? В цьому періоді ви можете бути самотні, у вас немає стосунків або не склалися стосунки. А це нормально, тому що ви не вміли правильно балансувати свої енергії. Ви постійно зливали свої енергії і не мали фідбека. Давайте дивитися наступне. Знову ж таки, зараз іде максимальне наповнення себе собою. Саме тому зараз ідуть кармічні моменти, зміна сценарію, ви наодинці з собою вчитеся бути, да? І наодинці з собою ви вчитеся балансувати свої ресурси. Ви дуже ресурсна, дуже. В чому ваш ресурс? Хочеться сказати, в умінні відпускати. Не сидіти в прошлом довго. Вміння відпускати все. Довіряти. Очищатися. Да, смерть. Трансформуватися. Трансформувати людей і себе. Свій простір. Блін, яка ви потужна душа. Дякую, що ви в моєму просторі. Ну, в моєму просторі не може бути хтось інший. Вау. Так. Що це? В чому ваш ресурс? Ваш ресурс в тому, щоб прийняти той факт, що ви вмієте накопичувати. І ви вмієте взаємодіяти. Тобто у вас виходить як? Навчити приймати, давати що? Що це таке? Покажіть, будь ласка. Щедрость. Ага. Проявляти щедрість. У вас родовий процес так ще. Мені. В чому ваш ресурс? В чому ресурс? Щас обнуління йде. Ага. У вас тут дуже багато ресурсів насправді. У вас тут дуже багато ресурсів, але я ніяк не можу доплитися зараз одну секунду, мушу перепитати. Так, ще раз. У нас тут іде така штука, відпускати прошле. Не стоять на місці трансформувати свої ресурси. Ага, навчитися віддавати, не тримати. Ага, все. Ваш ресурс не тримати, не накопичувати, а чим більше віддавати, щедрість. Стоп. Окей. Ваш ресурс в тому, щоб віддавати. Не тут же ж віддає ресурси, виходить в мінус. Собі. Тоді як це зрозуміти? Щедрість чому? Кажуть, то була карма родова. Да, ви мусили віддати.
Ага, ви мусили віддавати. Оце карма, да, те, що була. Ви мусили віддати свої всі ці ресурси. І зараз виходить регенерація того всього. Тобто ви виходите зараз на новий рівень, правильно розумію? Після розчарування. В любовних ділах. Міняється судьба ваша. Да. Да. Однозначно. Ну, хорошо. Ну, міняється доля. Міняється доля, вихід в ресурс, дійствує, так, наодинці з собою, пізнання себе, своєї мудрості, нові знання відкриваються, ми поняли. А тут відвернутися. Бачите, як мені тут показано? Ви відвернулися і перестали спасати когось. Тим самим, або перестанете спасати когось, тим самим пройдете свій типу урок. Ви вибрали бути одною, ніж з ким попало. Тобто вибір себе відбувся. І таким чином ви дали собі підсрачник движення вперед. Що це за движення вперед? Башня на розрив повністю, всього вашого старого сценарію, вашого життя, все полетіло, друзі пішли, стосунки розвалилися. І, виходить, ви вийшли на новий рівень, і тут відьмовство. Ну, тобто, типу, багато в кого розкрився дар навіть, да? Тобто, могли бути тут такі прямо ж конкретні, конкретні такі от пропрацювання кермічні в стосунках. Дивіться, тут стосунки могли бути батьки, стосунки в любов, да, там мужчина, стосунки могли бути друзі, наприклад, або все разом. Мужчина не вибрав вас, да, не став вашим імператором. По справедливості так должно було бути. Да, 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 це пропрацювання. І ви пішли далі. Ви мусили вибрати себе, ви мусили піти далі, залишивши його позаду. Да. Бачите, таким чином, виходить, ви вийшли із зависимості. Хоча дуже сильно любили. Да, ви забрали з собою тільки те, що, в принципі, ще ви прийшли зі своїм ресурсом, да, типу. А в чому ваш ресурс був? Давайте подивимося. В чому ваш ресурс був? На вашій помощі. Ваш час, ваша доброта, ваша енергія, ваша щирість, ваша чистота помислів, ваша чиста душа. Мужчина був, бачите, холодний, закритий. Дійства з його боку не було до вас. В основному він хотів, щоб ви робили всі дійства, ви і робили. От такий урок, розумієте? Глобалізація. Глобально. Дуже все глобально. Коротше, якщо ви пізнали себе, це розклад для вас. Я не знаю, чому мене так проперло дивитися такі глибокі розклади. Так довго і важко загружаються вони на YouTube, але мені просто пофігу. Мені так хочеться розказувати вам, давати корисну інформацію. Блін, це так круто, сама надихаюся. Так, а тепер давайте будемо дивитися найголовніше питання, яке ми мали вияснити сьогодні. До речі, запрошую всіх бажаючих прийти до мене на навчання Таро. До речі, ми навчаємося по цій колоді. Вона дуже крута. Вона краща, ніж просто Rider-Waite, тому що це більш оновленіша версія, і тут енергії набагато крутіші. Ось, хто до мене приходить в подарунок, я надсилаю цю колоду. І ми займаємось. 19 вересня я стартую новий поток уроків навчання Таро. Тому приходьте. Інформація в мене є в Інстаграмі, в Тіктоці. Ціна 6 тисяч гривень. Зі мною персонально 5 тижнів неймовірно крутої роботи над собою. Вивчення себе через Таро. Вивчення Таро. Кожну енергію я навчу, як заходити в кожну цю енергію, відчути її без
стандартних оцих от репутацій, да, в інтернеті, які книжки пишуть і все інше. Це все зараз так надіє. Навчу вас відчувати. Тому що таро – дуже цінний інструмент для всіх починаючих магів або для всіх тих, хто максимально хоче навчитися розкривати свій дар, активувати ДНК через інтуїцію. Це неймовірно крутий інструмент. Так починала я. Так, ну і ще багато моїх знайомих езотериків. Ну що, такий малесенький ремарочка така малесенька прозвучала. Ми продовжуємо далі дивитися розклад. Дівчонки, пишіть номер мій вказаний під, в описанні під відео, да? Пишіть Viber, Telegram, бронюйте свої місця, лишилося 8 чи 7 уже, тому приходьте. Всього 10, набір триває. Так, дивимося. Все, а зараз я хочу подивитися, значить, чи можливо, давайте так, чи можливо генерувати фінансову енергію на теперішній час, тут і зараз, чи можливо генерувати. І давайте так дивитися, чи можливо генерувати фінансову енергію тут і зараз. Дивіться, я вважаю, що не до кінця, ще поки що ні, тому що іде певна робота, поки ви не наповнені. Ага, в чому фішка? Ну, розкажіть мені, будь ласка. Я правильно розумію? Поки не наповнена. Тут останні допрацювання йдуть. Хорошо, як наповнити себе для того, щоб фінанси генерувати? Самоцінність. Все. Самоцінність, самооцінка, любов до себе. Дивлячись на себе в дзеркало, бачити красу і сприймати себе на всіх рівнях. Тобто енергія генерується тільки від себе, тут все зрозуміло. Тобто, типу, ви нічого не можете зробити для того, щоб гроші прийшли. Ви маєте кайфувати від себе і того, що ви робите, від того, хто ви. На фізичному, на духовному рівнях. Да, питаю старший аркан. Скажіть мені, будь ласка, старший аркан, страха. Чого? Рух вперед. Що тут за страх? Движення вперед. Чого страшно? Хочете контролювати, да? Внутрішнє. Хочу захистити себе. Страшно. Що ж тут страшного? Ага, ребятки. Страх. Покажи мені старший аркан, якщо я правильно думаю. Правильно думаю. Ребята, всі, хто дивляться зараз цей розклад, страх великих грошей. І тут є наявний страх великих грошей. Кармічно. Боюся втонути. Боюся зробити щось не так. Бо чого у вас не відкривається величезний поток грошей, ваших ресурсів. Тому що боюсь прийняти ці ресурси. Покажіть мені, будь ласка, вищі сили. Це підсвідомий страх. Вищі сили, покажіть мені, будь ласка. Давайте копнемо глибше. Корінь. Звідки йде страх великих грошей? Хто це? Ну, тато мені підсвічують. Не знаю, тато. Угу. Тут в цьому і урок. Чого? Від тата це пішло яким чином? Десь в когось або тато був жадіна. Знаєте, тут жадність. Тут жадність не лише говориться про
фінансовий аспект, що він міг давати, але вічно якісь були, знаєте, як підколи. Або ти постійно повинна щось зробити для того, щоб отримати ці гроші. Просто так тобі нічого не давалося. Просто так, типу, ти не гідна. А далі тут мені показують, що тут навіть і відчуття, любов свою, прояв від батька не був такий, типу, як хотілося би. Ну, як мало би бути, да? Тут, виходить, жадність навіть на прояв. Як з цим пропрацювати? Покажіть мені, будь ласка. Що тут треба усвідомити? От, дивіться. Да. Саме тому і чоловік вас не може прийти. Саме тому і чоловік, типа, мужчина, ваш простір не може прийти, да, той, який вам належить, бо ви не виходите на оцей рівень. Єлки-палки. Угу. Да. Дивіться. Пояснюю. Тотально пропрацювати потрібно, перше, відпустити минуле, закривається вже. Цей цикл має бути закритий, вже це відбувається зараз у вас. Відпустити, вже піти далі, да? Але піти далі не як проігравший чоловік, ну, тут проігравший йде, да? А як побідітель. Що означає побідітель? Тобто, що, давайте спочатку поговоримо про те, що значить проігравший чоловік. Ви думаєте, що ви недостойні? Раз у вас немає зараз мужчини, куча денежок, у вас щось там не виходить, значить, у вас на підсвідомому рівні є момент недостоїнства. Мене недостатньо, щоб бути багатою. А мені треба там то-то-то-то-то. Мені недостатньо, щоб люди підписали. Це все мишлення є. Мислення на мінусовому рівні. Покажіть мені, будь ласка. Старший аркан, це правда, я правильно думаю. Очистка йде. Очистити треба свої помисли, бажання, мрії, тому що у вас мрії були завжди потужними. І якщо ви згадаєте своє дитинство, то у вас в дитинстві в будь-якому випадку ваші мрії збувалися. Як би там, яким би чином ви не загадували, щоб ви там не хотіли, воно проявлялося у вашому просторі. Да, тут повинно бути очищення. Яким чином тут очистити? Бачите, пройшло. Перше, я запрошую вас на сесію, мою авторську. Це буде набагато швидше. Дорожче? Да. Швидше, звісно. Можна і самим. Самим це наповнюючи своє серце і проявляючи любов до себе. Тут робота з мисленням. Тут повинні бути у вас заложені правильні... Щас скажу, як вони правильно називаються, Господи Боже. Установки. Правильні установки, які будуть вам постійно нагадувати про те, що ви не неудачник, лузер, а те, що ви найкраща в світі людина, і ви найкраще в світі втілення, а у вас найкраща душа, і ви взагалі просто сама-сама. Ви побідітель. Поки ви граєтесь в роль, що ви... Знаєте, тут іде самообман. З одної сторони, я розумію, що я прекрасна, чудова, я працюю над собою, в мене все отлично, но внутрішня йде підсвідома тема, що чувство недозавершеності, недоотримання, це, розумієте, це недо. Я побідітель, но не факт, що я побідітель, да? Тобто я цей... Домахуюсь до себе, домахуюсь до простору, щось не так. Далі не можу прийняти там певні свої поразки. Вдіваю маску, що вроді би все хорошо, але на внутрішньому рівні я не приймаю той факт, що щось там відбулося не так, як я там запланувала, захотіла душа. Далі. Боже, такий поток іде прям. Час від часу треба переслуховувати свої відео. Далі.
ще тут, що маска. Я вроді би себе люблю, ціную, займаюся собою. Да, ви можете ходити в ресторани, ви можете їсти смачно, ви можете робити собі там ногті, манікюри, педикюри, всю красу наводити, ну, на внутрішньому рівні, мати до себе претензії, ставити до себе максимально високу планку, знаючи наперед, що ви цю планку можете не дотягнутися до неї. І типу сама собі, доказуючи, що дивись, бачиш, ніхіра ти не можеш. Саме тому із-за оцього всього мужчина достойний не може прийти. Не може прийти той, який буде вкладатися у вас. А приходять ті, які доказують вам, що вам треба ще в когось там щось вкладатися, ще вкладатися більше. І тільки тоді, можливо, ви будете достойні, щоб отримати вже, наконець-то, і багатство, і мужчину, і все інше. Я сподіваюся, що ви розумієте, в чому тут посил. Все тільки від вас, все в вашій голові. Ви достойна всього самого найкращого. Давайте запитаємо ще, чи достойна душа, яка зараз дивиться це відео, всього самого найкращого. Чи є, давайте так, чи є перепоном, що людина не має стосунків, багатства, як вона виглядає на зовнішньому рівні? Чи є це перепоном? Немає. А ви вважаєте, що є? Для стосунків немає. Для двох душ рідних тіла не важливі. Да, це з прошлого пішло. Там в прошлому були ці всі моменти. Покажіть, чи важливо, щоб стати багатим, щоб генерувати гроші, чи важливо якось вчитися на це. Чи достатньо просто усвідомити, що ти вже багатий? Усвідомити, що дивіться. Ти є, він просто є, він сидить на троні, він просто є. У вас же що? У вас же що? Себе закриваєте від того, щоб отримати. Щоб просто отримати те, що ви заслуговуєте. Ви вважаєте себе мізерним. Ви вважаєте себе маленьким существом, яке недостатньо, не доросло до того, щоб мати великі статки. Понімаєте, в чому глибинна суть? Ви закриваєте себе від власної сили. Змінюєте сценарій. Починаєте проявлятися в своєму житті. Просто йдіть і беріть те, що ви хочете. Візьміть відповідальність за своє життя. Перестаньте обманювати самих себе. Оце є обман, що ви недостатні. Взявши відповідальність, це сівши на трон і заявити про себе. От є я, і я достойна. Це на внутрішньому рівні. Це не обов'язково треба показувати всім. Да? Тобто це на внутрішньому рівні. Я достойна. А ви, поки ви себе обманюєте, ви попадаєте в капкан. Що це за капкан? Тоді, коли ви повністю... От оцей момент, який зараз перерабатується. Дивіться, те, що ми говорили на початку. В який капкан ви попадаєте? В той, що ви не наповнені, ви зливаєте свої ресурси. На що? На те, щоб обманювати самих себе. На те, щоб витрачати енергію на те, що ви недо. А витрачати енергію на те, щоб думати, що я мізер. І, виходить, ви відсторонюєтесь від людей, від всіх. Да? То, що ви вважаєте, що це, типа, недостойно. Трансформація. Якраз трансформується ваша самодостаточність, самоцінність. Да, ви зараз проходите цей момент. Як це допомогти собі пропрацювати? Вийти із жертви. Вийти із жертви і поняти, що все. Я була наодинці з собою. Я мусила, як душа кажу, да? Я мусила пізнавати себе. Я мусила пізнати всі свої потаємні прояви. Я мусила знати, хто я. Я мусила пізнати, хто біля мене. Я мусила знати цей світ, свій внутрішній світ. Я мусила пройти цей складний процес і ще прохожу для того, щоб вийти на новий рівень, для того, щоб сісти за кермо свого життя і йти туди, куди бажає моє серце. Розумієте? Однозначно.
аби наповнювати себе і наповнювати інших. Аби мене наповнювали, і я наповнювала, розумієте? Угу. Ресурс створюєте ви самі. Ви зараз переходите на новий етап. Родове очищення зараз відбувається через любов до себе. Так що, малишечки, переслуховуйте іще цей розклад, для того, щоб вам ще більше було зрозуміліше. За один раз ви можете все не зрозуміти. Ви можете виписати собі найголовніші процеси, які зараз відбуваються, і що вам необхідно зробити, аби допомогти собі перейти на новий рівень і нарешті пізнати оцю от силу, потужну силу свого ресурсу, своєї енергії, генерувати її. У вас це взагалі два пальці об асфальт. Отак, легко создавати все. Тому я вас люблю. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, це відео для вас стало важливим і повчальним, і зрозумілим. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся, будь ласка, до мене на особисті розклади. Завжди рада допомогти. Приходьте на сесії. Сесії легше, швидше допомагають пройти от робота саме з мозком і з своїми власними установками негативними, деструктивними. Приходьте, буду рада вам допомогти. Люблю вас, цілую, обіймаю. І до нових зустрічей, па-па!